Сьогодні ми розпочинаємо фестиваль «Республіка». Вже встановили повністю бойова готовність 3 сцени. Позаду нас ми можемо бачити головну сцену, також у нас є мала сцена, і підготували електросцену, де виступатимуть діджеї. І саме там виступатимуть ще наші закордонні гості. Це учасники із Німеччини, молоді співаки, танцюристи, також Киргизстану. Близько 5 гуртів буде виступати щодня на кожній зі сцен. Головна сцена, звичайно, вміщатиме більше, зокрема і хедлайнери. Фестиваль триватиме 3 дні – з 31 серпня по 2 вересня. З них платними будуть 2 дні. Уже сьогодні організатори розраховують на 1000 відвідувачів. Сьогодні у нас безкоштовний день, тобто відвідувачі можуть заходити усі, хто має бажання. Надіємося, що хоча б на 1000-10 ми зможемо сьогодні розраховувати, адже безкоштовно. 2 та 1 вересня, вихідні дні, вони у нас будуть платні. Загальний квиточок коштує 400 гривень, якщо на 2 дні купувати, якщо окремо – по 250 на кожен день. Учасниця гурту «GG Гуляй Город» на фестивалі «Республіка» вперше. Ірина хоче донести до публіки свою музику і встановити контакт з глядачами. Очікуємо емоцій, віддачі, хочемо донести от до публіки якийсь наш меседж. Ми виконуємо фольк в обробці електронній і натомість отримати від них позитивні емоції. Очікую цього фестивалю дуже багато позитивних емоцій, дуже багато радості, щастя, багато музики, веселої. Щоб було круто, щоб всі веселилися. Як ви бачите, на сцені вже почали свій виступ музичні гурти. Усього на території парку встановили 3 підмостки. За словами організаторів, загалом у фестивалі «Республіка» візьмуть участь 50 виконавців. Обслуговуватимуть фестиваль 18 рестораторів. Будуть також кавові точки, попкорн, солодощі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.